Від кількості ДТП в Україні в мене просто голова йде обертом. Чи не щодня в них травмуються десятки людей? Причин аварій безліч. Однак для мене найгірша і найбільш обурлива – це п'яні водії за кермом. Якби їх поменшило, особисто мені не так страшно було б переходити дорогу. Чергова історія про нетверезого за кермом прийшла із Тернополя. Там на чоловіка патрульні склали аж 3 протоколи. Давайте послухаємо, що копи написали про цей випадок на сторінці у Фейсбук. ДТП на вулиці Дівоча. Автомобіль «Мазда» заїхав у стіну. Такий виклик отримали патрульні поліцейські. Інспектори оперативно виїхали на місце події. Виклик про ДТП не підтвердився. Натомість автомобіль «Мазда» стояв припаркований на пішохідному переході, що є порушенням ПДР. За словами полісменів, спочатку водій хотів їх обманути, мовляв, це не він сидів за кермом, а його товариш. Однак розібратися в цій історії, вивести водія на чисту воду допомогли свідки, які все бачили на власні очі. Вони розповіли, що саме цей чоловік і був за кермом. А ще він лаявся та сперечався з поліцейськими. За це його затримали та відвезли у відділення поліції. Перевірятися на стан алкогольного сп'яніння чоловік категорично відмовився. А це прирівнюється фактично до визнання своєї вини. Відтак інспектори склали на водія кілька протоколів, серед них і за те, що керував автівкою останнє сп'яніння. Коли людина планує бути водієм, звісно, йде до автошколи. Там її вчать, як правильно тиснути на щеплення чи на газ. Розповідають, що означають дорожні знаки. Втім, культура на дорозі, скоріше, залежить не від навичок, а від культури водія. Якщо в людині немає жодних уявлень про це, то нічого не допоможе. Приблизно все-таки відбулося у Львові. Водій Ауді керувати автівкою навчився, а ось поводити себе чемно на дорозі – ні. Отже, все почалося з того, що львівські патрульні евакуювали машину. Задля цього обмежили рух транспорту на перехресті вулиць Коперника та Вербицького. Усі керманичі виявилися законослухняними і зупинилися. Всі, окрім одного. Audi A5 вирішив об'їхати колону за заїздом на тротуар та продовжив свій рух в напрямку поліцейського. Поліцейський намагався зупинити, попросив водія зупинитися, на що водій йому почав виражатися до нього нецензурно, поводив себе дуже агресивно. Ба більше, за словами копів, зухвалий водій наїхав на служителя порядку. Поліцейський навіть звернувся по медичну допомогу. На місце під'їхала слідчо-оперативна група. Попередньо дії водія Ауді розцінили як напад на правоохоронця під час службового завдання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Тим паче, це вже не перша зустріч поліцейського та водія Ауді. Раніше цього порушника не то, що зупиняли патрульні, його штрафував саме цей патрульний, на якого було здійснено наїзд зовсім недавно, буквально в листопаді місяці 2016 року, за проїзд на червоний сигнал світлофору. Тож виходить, що для цього водія вже увійшло у звичку порушувати дорожні правила. Чи сяде чоловік за кермо найближчим часом, становить суд. Адже права у порушника можуть забрати. Ціла вистава розігралася і на Миколаївській дорозі. В головній ролі – теж водій. Але попередньо він був під градусом. За словами свідків, чоловік врізався в патрульний «Пріос». Сталося все вночі. А ось ближче до ранку, кажуть очевидці, водій захотів розібратися з правоохоронцями. Забирати його додому приїхали родичі. Врешті-решт його заспокоїли та відвезли з місця ДТП. Машину ж забрав евакуатор. Усі подробиці аварії з'ясовуються. Але якщо підтвердиться, що чоловік дійсно хильнув зайвого, йому доведеться заплатити солідний штраф за водіння в нетверезому стані. Ще одна аварія сталася в Миколаєві. Попередньо автомобіль врізався в маршрутку, в результаті чого вона перекинулася. Дорожньо-транспортна пригода відбулася на перехресті вулиць Прикордонна та Громадянська. Як розповіли свідки, водій на «Тойоті» врізався в задню частину маршрутки. Легковик виїжджав з вулиці Громадянської на Прикордонну, яка є головною. Хто порушив правила, ще потрібно розібратися правоохоронцям. Однак наслідки вже можна побачити. Ось капот машини повністю розбитий, маршрутка лежить на боку. Попередньо відомо, що в ДТП постраждали 3 людини. 2 відвезли у лікарню. Ще одна жінка отримала травму голови, однак від госпіталізації відмовилася.